Разбомбили Бомбас, и Крым уже разбомбили. Привыкла, да? Как в твоем доме жили? Я в бешенстве от того, что произошло. Будем считать это нашей мягкой силой? Мягкой. Или какой-то иной? Бас, шоп расквитав Донбас. Ми навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, шоп розквітав Донбас. Для вас навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, шоп розквітав Донбас. Ми навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, шоп розквітав Донбас. Те Донбас, як повиходять звідти орки, поздихають тут, покидають свої норки. Не заходьте більше до нас нечемно в гості. Жили під хвостом, так проживаєте і досі. Донбас, це Україна, вирішено назавжди. Стій, зелений хлопчик, куди тікаєш ти завжди? ЗСУ їбашить бас, щоб розквітав Донбас. Настав час, заряджай фугас від нас. Давай знову разом з нами навалим бас. А ціль у нас єдина, щоб розквітав Донбас. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Ми навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Для вас навалили бас, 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 Донбас. Що принесло біди, сука, доведи. Всі в країні знають, єдине хуйло це ти. Тварина, зупинись, вже наїшся череди. Четвертуйте його там у себе в оркостанні. Хай валить звідси і чіпляє шматочок ванні. В такому стані його занесуть до мами. Поки наш з вами бас заселиться хатами. А ті роками тягнуться руками до нас з вами. Я нагадаю, встелимо дорогу москалями. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Ми навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Для вас навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Ми навалили бас, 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 Донбас. Ми навалили бас, щоб розквітав Донбас. Для вас навалили бас, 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 Донбас. Потерь вооруженных силах России нет. Каждый день на поле битвы уже тысячи уничтоженных байрактаров.